Хвиля обурення прокотилася областями України. Представники малого та середнього бізнесу просять не змінювати систему оподаткування, бо вважають, що це призведе до скорочення робочих місць та виведе підприємців у тінь. Про скандальні новації розкажуть наші кореспонденти. Крематорій для малого бізнесу. Закони 128 і 129. Учасники мітингу кажуть, уже з 1 січня наступного року всі ФОПи в Україні, тобто фізичні особи-підприємці, зобов'язані працювати лише за наявності касових апаратів. Та впевнені, така тотальна фіскалізація призведе до того, що бізнес змушений буде або закритися, або піти в тінь. Даже преподаватель, который через интернет будет преподавать английский вашему ребенку, он будет обязан установить себе кассовый аппарат. Вот вдумайтесь в глупость этой нормы. Крім того, мітингарі виступили проти ініційованих владою масових перевірок трудового законодавства. Мовляв, цей кодекс був прописаний ще за радянських часів. Не відповідає сьогоденню, однак на підприємців накладають штрафи за найменші недоліки. У Чернівцях щонайменше 100 підприємців також пікетували будівлю обласної держадміністрації. Переважно це торговці із найбільшого в регіоні Калинівського ринку. Вони проти так званого закону про фіскалізацію і кешбек. Кажуть, нововведення фактично знищує спрощену систему оподаткування, а ще посилять контроль за роботою підприємців. Ми проводили опитування, опитали 100 чоловік. 60 сказали, що можливо будуть закриватися. А 30 із них на пряме питання, чи підуть тінь, сказали, що підуть тінь, 30% виходить. А інших 30 сказали, що прийдеться їм поїхати за кордон. Серед мітингувальників і Любов Самчук. Жінка вже 20 років у бізнесі. На ринку продає взуття. Впевнена, новації ускладнять торгівлю. У нас на ринку турбує найбільше те введення касових апаратів, яке неможливо на ринках. Люди не готові до цього, люди не розуміють в тій схемі, як працювати. Шановні мікропідприємці Ужгорода, не пасуйте, підходьте, закривайте свої торгові точки і виходьте на мітинг. Ужгород проти знищення малого бізнесу та проти податкового терору. З такими гаслами кілька десятків підприємців міста зібралися на мирну акцію протесту. Бізнесменів Ужгорода лякає те, що нові закони запровадять касові апарати навіть у маленьких крамницях, а всі чеки треба буде надсилати до податкової. Крім того, покупець зможе поскаржитися на підприємця. За це передбачаються штрафи. Тобто я не продаю, я не створюю комфорт для клієнтів, а я займаюся чорт знає чим, щоб у мене вся документація була правильно. Всеукраїнську акцію підтримали й запорізькі підприємці. На площі біля обладміністрації зібралося більш як 300 людей, чимало з області. Це ті люди, які створили собі робочі місця, які не дали ні копійки у государства, вони винуждені зараз сокращати роботу. Після проведення мітингів в обласних центрах учасники мають намір зібратися на протест у столиці. Ольга Паламарюк, Мар'яна Мартин, Андрій Анастасов, подробиці телеканал Інтер.